Якими загарбники збираються патрулювати Дніпро, стануть мішенню для українських безпілотників, які ефективно знищували судна окупантів у Чорному морі. Про це у соцмережі X повідомляє Міноборони Великої Британії. У відомстві вважають ймовірним, що так звана Дніпровська флотилія перебере функції річкового патрулювання від Чорноморського флоту. Нагадаємо, що міністр оборони країни агресорки Шойгу оголосив про створення так званої Дніпровської річкової флотилії. За планами загарбників, вона відповідатиме за охорону водних шляхів Дніпра та островів, які розділяють Херсон